Everybody, добрий день. How are you doing? This one is Чому б джоли. Чому б джоли не доколи, чому не рається? Чому дітки не досами, що все крукоється? Чому дітки не досами, що все крукоється? Бо все круки говорюхи не хочу зробити. Who's got all the fans? And I'm Alina Kuzmin.
오픈하셨습니다.